Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про 97-й театральний сезон для театру «Драмі.ком». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор, художній керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії Сергій Мазаний. Вітаю. Головний режисер Дніпровського академічного театру драми та комедії Антон Меженін. Вітаю вас. Вітаю. Пане Сергію, вже з 7 липня добігає так до завершення 97-й театральний сезон для театру «Драмі.ком». Як ви його загалом оцінюєте? Чи все вдалося? І розкажіть про те, як він пройшов. 97-й сезон – це фактично другий наш рік під час війни, під час повномасштабного вторгнення. І хочу сказати, що він був насичений як творчо, так і проектами. От нам, наприклад, вдалося реалізувати єдиний театр, який на сьогодні в Україні, але є вже приклади театрів, які підхопили цю ідею. Да? Нам вдалося реалізувати з USAID, Міжнародною асоціацією Америки, проект під назвою «Дніпро. Доступне мистецтво», в рамках якого наш театр відіграв 24 вистави. Ми проїхали всю Україну 6 містами України, ми зіграли в 8 громадах. Наші вистави побачили понад 7 тисяч глядачів. Це дуже великий масштабний проєкт, який тривав на протязі 4 місяців з жовтня по січень. І ми пишаємося тим, що нам вдалося це реалізувати, що наш театр побачили Кривий Ріг, Миколаїв, Одеса, Суми. Ну, це дійсно було для нас дуже важливо, тому що театр має виїжджати, а в умовах війни це складно, не лише організаційно, фінансово, а ще й з питань ризиків, які виникають. Тому, слава Богу, нам все вдалося. Це був для нас такий, знаєте, ковток повітря свіжого для колективу в цілому. І ми дякуємо нашим партнерам, які, скажімо так, допомогли нам реалізувати цей проєкт. Взагалом, на протязі 97-го сезону нам, попри те, що ми ще грали, да, те, що я сказав вище, нам вдалося реалізувати 4 прем'єри, 4 вистави ми запропонували нашим глядачам. Це була вистава «Лючий» на малій, «Лючий Фелікс» на малій сцені. Це була вистава «Скрудж та Різдвяне диво», велика сцена для діточок, для сімейного перегляду на різдвяні свята. Також на початку березня ми зіграли прем'єру «Мадам Рубінштейн». І ось буквально місяць, там менше тому, два тижні, відбулася прем'єра на великій сцені «Тваринні інстинкти». Тобто 4 вистави нам вдалося реалізувати. Я вважаю, що це дуже потужно з точки зору творчості, тому що, звичайно, в умовах напруженого графіку 97-го сезону це було зробити викликом певним було, так. Тому, слава Богу, нам все вдалося, всі живі-здорові, всі зали, так. Вражайний, потужний сезон, і гарно, що ви стаєте взірцем для інших театралів, так, вони беруть з вас приклад і так само повторюють це все. От саме вистава «Скрудж та Різдвяне диво», вона, ми знаємо, отримала визнання і потрапила до лонглисту премії «Гра». Що ви можете сказати про неї та участь у конкурсі? Ну, по-перше, я хочу запросити всіх бажаючих, хто ще не відвідав цю виставу, або хто вже був, прямо зануритися у різдвяну атмосферу, влітку зануритися в зимову атмосферу. Ще можна подивитись? Так, 31 травня ми будемо грати її, і 1 червня з нагоди Дня захисту дітей. Отже, з задоволенням всіх запрошую, буде 2 вистави гратися, тому, будь ласка, всі, хто ще не потрапив, або хто хоче відчути магію і свято різдвяне, будь ласка, приходьте. А стосовно премії гри, дійсно, ми ввійшли в лонглист і премії гра, і 31 числа буде комісія журі, яка приїде дивитися цю виставу наживо. Хочу сказати, що випадковість, але тим не менш в Україні 3 Скруджа було поставлено в цей період. От дивіться, як це буває. Так, як це буває. Це Рівненський театр, ми і Коломия. І отже, і також ми в цій премії «Гра» змагаємося з Рівненським театром, музичним, обласним музично-драматичним театром. Вони 31-го комісії члени комісії у нас, а 1-го вони йдуть в Рівне.
Тому для нас це такий виклик певний, тому що жанр для драматичного театру, жанр мюзикл – це певна така сходинка, яку будь-який колектив, який в штаті якого немає оркестру, балету і вокалістів, артистів-вокалістів, да, це для них певний виклик і певна щабель такий. Але ми його взяли, про це говорять повні зали, про це говорить цікавість, про це говорить сам проект, який пройшов лонглист, і маємо надію, що будемо боротися. Тримаємо кулачки. Будемо боротися за премію. Так, тримаємо кулачки за наш театр. Віримо, що комісія все гідно і правильно оцінить. Пане Антоне, от давайте проаналізуємо з вами прем'єри саме цього сезону. «Лючий Фелікс», «Мадам Рубінштейн», «Тварині інстинкти». Які були основні ідеї і концепції цих прем'єр, і чим вони, можливо, переплітаються, або чим вони особливі? Дякую, по-перше, вам, Тетяна, що ви є справжнім театралом. Я знаю, що ви відвідуєте наші прем'єри. Так, залюбки. Найцікавіше для нас, як для театру, глядачу пропонувати різні жанри і самим творчо розвиватись в різні драматургії. Тому «Лючий Фелікс» – це мелодрама, сімейна історія про кохання, «Скрудж – різдвяне диво» – це мюзикл. «Мадам Рубінштейн» – це теж така нова творча сходинка, тому що вистава іде тільки в нашому театрі по Україні. Вистава біографічна про видатну постать всесвітньо, але творчо за жанром, про що я говорю, що підкреслюю, що це теж там є і мюзикл, і драма, і тому з усіх боків. «Тваринні інстинкти» – остання прем'єра, це написано на афіші трилер. Ну, це насправді п'єса написана в жанрі такому театрі абсурду, гротеску, тобто це для вишуканих, вибагливих театралів. І наостанок хочу наголосити, от 4 прем'єри, і Сергій Володимирович називає 4, але насправді, крім 4 прем'єр, чим ми ще займаємось, у нас з таких нових цікавинок 6 вистав, тобто я ще додам, що театр має спільні проєкти зі столичними зірками. У нас 14 лютого проходила вистава, яка буде на закритті сезону в липні, 7 липня, «Танго на трьох». Це спільний проєкт нашого театру і київського продюсерського агентства. Які зірки там київські будуть? Де працюють Дмитро Лаленков, відомий вам, народний артист Остап Ступка і заслужена артистка наша Ілона Соляник. Це органічно, люди працюють абсолютно на одному рівні, і вже вистава і в Києві йшла, і у нас. І в травні, і в червні глядачі можуть побачити виставу «Спальня Сальвадора». Хтось, можливо, бачив, з одного боку, це не прем'єра, але в цій виставі буде грати актор Артем Позняк, якого багато хто може знати по кіно, як телеведучий багатьох програм. Це все я до того, що крім 4 прем'єр, крім те, про що сказав Сергій Володимирович, гастролі, і ми ще й займаємось співпрацею з зірковими акторами, тобто театр дуже широкий спектр. Так, така свого роду колаборація ще з відомими зірками. Копродукція, так. Ці всі от прем'єри, які ми перечислили, вони все одно мають, все їх об'єднує соціальний якийсь підтекст. Піднімаються ті теми, які важливі зараз в суспільстві, які гостро стоять, які переплітаються з нашим життям, саме на сцені ми їх бачимо, можна сказати. От основні зміни відбуваються в репертуарі театру протягом останнього сезону. Які це, розкажіть, будь ласка, і які жанри стали акцентувати увагу театру? Ну от я про жанри почав вже трішечки, тому що жанр сімейної мелодрами, те, що ми почали робити в «Лючі» і «Фелікс», його небагато в місті представлено. Так. І знов-таки в цьому жанрі вистава нелінейна, вистава, там дія відбувається в минулому часі, в майбутньому, в теперішньому. Тобто це робота з сучасною драматургією, яка вимагає від нас, як від митців, якихось сучасних підходів творчих. Це новий жанр 100%. Те, про що говорив Сергій Володимирович, жанр мюзиклу. Мюзикл в драматичному театрі. У нас наші актори
просто драматичні актори. Я переконаний, вчились танцювати, вони вчаться завжди, кожен день цьому. Просто я переконаний, що вони дуже високого рівня, вони танцюють на дуже гарному рівні, вони там наживо так. співають, бо є глядачі, які питають. Це фонограма, наживо співають, тобто це жанр. Ми і для колективу внутрішньо, і для глядача, ми весь час прагнемо показати, що ми можемо все. Що для нас нема творчих обмежень, як справжній театр, він повинен з будь-якого боку дивитись. І попри всі виклики, так, ви щось вигадуєте нове, щось дивуєте тим самим глядача постійно. Ну, те, що от остання прем'єра «Тваринні інстинкти», європейський театр, так би мовити, от коли йдуть дискусії, що таке сучасність, ми, здається, тут говорили, а тільки не в цій студії, там, про те, що таке сучасний театр. Це там, де крім історії, є ще якийсь загальний контекст. Саме це ми робимо в «Тваринних інстинктах», де актор, він є одночасно персонаж, тварина. В той же час він є актор-виконавець, тобто він і людина, і тварина. І ще він третім планом несе загальний контекст всієї вистави. Тобто ми... Ви розповідали, що саме в «Тваринних інстинктах» один актор грав кількох персонажей. Там на сцені 6 акторів, які протягом майже 2 годин, там година 40, вони перевтілюються і грають всі по 3-4 ролі. Так. Дуже швидко, дуже жваво. Дякую. Пане Сергію, от як зараз театр реагує на сучасні соціальні виклики? Яка роль соціально-терапевтичної місії театру під час війни? Ну, я думаю, що ні у кого не буде сумнівів в тому, що сьогодні театр є актуальним. Ми це бачимо по залах, ми це бачимо по бажанню людей відвідати театр. Це дійсно так. І на сьогоднішній день саме Драмі.ком є тою платформою, тою локацією, де ми пропонуємо глядачу поговорити на різні теми. Це дуже важливо сьогодні, все ж таки, окрім розважальної якоїсь функції, все ж таки нести собі соціальну функцію, нести собі психотерапевтичну функцію, а також не боятися проговорити якісь питання, які там, можливо, навіть через біль вилікуватися. Да? І там, наприклад, той же Скрудж піднімає питання цінності. Все ж таки, що цінно? Гроші? Чи любов до родини, свої близькі. Та ж мадам Рубінштейн, на прикладі героїні нашого головного персонажу, людина може побачити, що начебто успіх, а що за цим успіхом стоїть? І чи варто взагалі ставити на кон свого життя там той же успіх? Да? Чи, можливо, треба якось подумати над цим? І так далі, і так далі. Тому я думаю, що от саме театр сьогодні, от та платформа, яка дозволяє нам вести діалог з глядачем. От, наприклад, сьогодні вже наш театр пропонує глядачеві драматургію американську, австралійську, новозеландську, італійську, ізраїльську, англійську, французьку і українську. Тобто це дуже великий спектр драматургії різних світової і різних країн, де можна зрозуміти, де можна поговорити і для себе відповісти на деякі питання. От для нас це дуже важливо, щоб це був діалог, а не просто люди прийшли, розважилися, посміялися і пішли ні з чим. От головне, щоб вони пішли з думками, з роздумами, з думкою про те, що я роблю, правильно я роблю, чи можливо якось змінити себе, цей світ і підтримати інших. От діалог це можливо те, що сьогодні лікує всіх нас. І це дійсно зараз можна сказати, що театр стає свого роду майданчиком психологічної Абсолютно. Реабілітації для глядача в таких складних умовах Абсолютно сучасності. Точно. Абсолютно точно. Пане Сергію, от якими були найбільші виклики під час роботи над прем'єрами цього сезону? Ну, триває другий рік війни, да, і ні для кого не секрет, що найбільшим викликом це є наші з вами сусіди. Блаженні, вибачте, да, тому, а чого вибачте, да, так і є. Так і є. Да, тому це основний виклик війни,
виклик непередбачуваності, виклик ризиків, виклик психологічного стану, тому що актори – люди, творці – люди, і, звичайно, вони не можуть бути осторонь проблем, прильотів, там, тих подій, які відбуваються. І, звісно, знайти в собі сили рухатися, знайти в собі сили виходити на сцену кожного дня, заряджати глядача, дарувати йому позитивні емоції – це, звісно, потребує внутрішніх сил. І тому я би сказав, що головний виклик – це війна. Але, слава Богу, наш колектив «Драмікомп» знаходить собі сили долати цей виклик. От. Да. Дякую. Пане Антоне, що очікувати нам у 98-му сезоні? Заінтригуйте, розкажіть, що зможе побачити глядач, які плани маєте? Трішечки, звичайно, заінтригуємо, але одразу скажу, що є таке повір'я, поки нема афіші загальною, то, в принципі, це не тільки у нас митці назви не видають. От, але вже сьогодні, навесні, травень, червень, ми працюємо над тим, що буде в наступному сезоні. І скажу, от що, будуть знов запрошені режисери. Буде режисер, який ставив, ну, такий досвідчений, відомий, В'ячеслав Жила, про це можна сказати, вже з ним є домовленість. Це відомий режисер тим, що він ставив і за кордоном багато, і по всій Україні. Тобто це перевірений майстер. І він буде робити класичну, якісну комедію. Тому що, ви знаєте, в усі часи є таке спостереження, після там Другої світової війни навіть, коли навколо дуже тяжко, люди, звичайно, прагнуть комедії. Тому є на це запит, і для цього ми залучаємо наших партнерів, відомих режисерів, і завжди залучений режисер зовні, він розвиває колектив. Це одна буде історія. Буде ще, крім класичної комедії, буде сучасна комедія, будуть такі, як ви вже спостерігаєте, як ми любимо останнім часом, такі речі, щоб можна було подумати, посміхнутись. Будемо працювати з малими формами, тому що це дуже глядачу подобається. Отак, як ми з вами зараз, очі в очі, заглянути актору і зрозуміти, а хто ж там правий, хто не правий. Будуть нові дитячі вистави. Нові казки, це точно будуть. Будемо, ми вже, все, що я проговорю, ми вже над цим працюємо. Продовження роботи над музичним жанром. Тобто, роботи дуже багато, вона не на хвилину не вщухає. Будемо чекати з нетерпінням початку цього сезону і обов'язково завітаємо на ваші прем'єри. Пане Сергію, запрошуйте глядачів, які ще не встигли побачити прем'єри, можливо, що ви, в чому ще на завершення цього сезону можемо скористатись, куди потрапити. Так. З задоволенням, друзі. В кінці травня, вже в кінці травня, 17 травня, я всіх запрошую з задоволенням на нашу прем'єру «Тваринні інстинкти». Знаєте, я би хотів трішечки сказати, це вистава, яка занурить вас у цікаву атмосферу, атмосферу шафи, а ви приходьте, побачите. 18.05 я всіх запрошую на нашу прем'єру вистави «Мадам Рубінштейн». Вистава, яка, ще раз нагадаю вам, ви зможете побачити тільки в нашому театрі. Немає її в жодному театрі України, ви її не побачите. Тому «Драмікомп» ласкаво запрошую всіх вас на цю прекрасну виставу. І 23.05 буде вистава «Лючий Фелікс», теж прем'єра цього сезону. Будь ласка, всіх запрошуємо, це мала зала. Це сімейна, дуже вистава для сімейного перегляду, як на мій погляд, де можна собі багато дати запитань і обійняти один одного після вистави. І 31, як я вже сказав, і 31 травня, і 1 червня з задоволенням запрошую вас зануритись в атмосферу Різдва, згадати прекрасну зиму, сніг, магію відчути на таку прекрасну сімейну історію «Скрудж та Різдвяне диво». А до речі, 30 травня, я ще не сказав, да, у нас буде спальня Сальвадора. Те, про що ви казали? Не 30-го. 30-го, здається, да? Зараз я
Ну-ка, 24 травня. 24 травня всіх запрошуємо на виставу «Спальня Сальвадора» з Артемом Позняком. Да, це той проект, який, в якому грає відома актор саме в нашій виставі, в нашій репертуарній виставі. А вже завершується сезон «Танго на трьох», як я сказав, це вже вистава, в якій наша актриса приймає участь, бо вистава – це продюсерського центру. Тобто ми таку робимо кооперацію, де актори залучені і в нашій виставі, а наші актори – в іншій виставі. Дякую. Бажаємо вам вдалого завершення цього сезону, вдячного глядача та бурхливих оплесків на ваші вистави. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про 97-й театральний сезон для театру «Драмі.ком». В гостях нашої студії були директор, художній керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії Сергій Мазаний, головний режисер Дніпровського академічного театру драми та комедії Антон Меженін. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.